Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі бабуся Амбі, старішина у родині шимпанзе, а також кінський каштан. Красиво і корисно. Про це та інше дивіться просто зараз. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми знову вас запрошуємо до Миколаївського зоопарку, щоб дізнатися, що можна тут побачити осінньої днини. У колекції Миколаївського зоопарку чимало тварин-довгожителів. Це і рекордсмен зоопарків України 70-річний алігатор Вася, і 30-річний поні Гном, і лама Араб, якому нещодавно виповнилося 20, і капуцин Капік, якому понад 35. І ще одна поважна персона відділу приматів мешкає у вольєрі шимпанзе. Познайомтесь, це бабуся Амбі, найстаріша мавпа у зоопарку. Ей на сегодняшний момент уже исполнилось 49 лет. Ну, к сожалению, ее нельзя назвать долгожителем нашего зоопарка, потому как все эти свои годы она прожила... Она у нас в зоопарке, они только с 2004 года живут. Уся група шимпанзе є гордістю миколаївців. На постійне місце проживання до нашого міста ця родина завітала з Нідерландів. Хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до голландського зоопарку, а згодом і до нашого. Вона, в общем-то, в настоящий момент чувствует себя довольно неплохо. Может быть, она, конечно, не такая активная, не такая подвижная, как молодежь, но это и понятно, в общем-то, они как люди. Но, тем не менее, она очень много играет с молодыми животными, даже вот с детенышем, который у нас сейчас имеется, принимает участие непосредственно в его воспитании, потому что он, в общем-то, является ее прямым внуком. Амбі, здається, ідеальна бабуся. Часом лагідна і турботлива, часом сувора, але справедлива. Ось і зараз вся її увага улюбленому онучку. Не дозволяє йому ніяких особливих шалостей і дуже внимательно відноситься до його виховання, навіть матір'ю. Ця дама літнього віку рисами свого характеру може стати прикладом для багатьох. І не тільки своїх родичів. Характер у нее очень спокойный, характер очень мягкий. Был такой момент, она приболела, и мы ее отделяли от группы, ну, ненадолго. И заходили к ней, кормили ее, причем она была, в общем-то, в нормальном состоянии. Она была, ну, не то, что там ей было очень плохо, она лежала, нет, она была, она сидела, смотрела, мы к ней вплотную подходили, предлагали ей из тарелки, из кружки, из ложки еду, питье. Вона либо брала абсолютно спокійно, не проявляя ніякої агресії, не намагаючись ні ухватити, ні укусити, ні ударити, либо просто, якщо вона не хотіла цього, просто відворачувалась. От. Ну, даже можна було її слегка тихонечко погладити. Така поведінка доволі незвична для дикої тварини, навіть зважаючи на те, що Амбі – представник шимпанзе. Шимпанзе, они абсолютно такие же разные, как и люди. Кто-то абсолютно спокойный, а кто-то, как говорится, даже тронуть человека бывает страшно. То же самое шимпанзе. Звичайні шимпанзе живуть у тропічних вологих лісах і саваннах Західної та Центральної Африки. Вони колись населяли більшу частину цієї області, але їх середовище існування було різко зменшене в останні роки. Мало хто знає, що інтелект шимпанзе найбільш вивчений з усіх видів тварин.
Виходячи з новітніх досліджень, їх генетична база збігається з людською майже на 99%. Вони настільки генетично близькі до людини, що певний час навіть пропонувалося відносити шимпанзе до роду люди. Звісно, бабуся Амбі не плете шкарпетки, але знає й уміє чимало. Вона може щось десь придумати, як десь щось достати, в сенсі добити, як-то відкрити якусь загадочну кормушку. Якщо, допустим, молодіж вся та по силу свого характеру, такого живого, возбужденного, вони швидше зламати можна. Чтобы что-то достать, какую-то в коробке лежат какие-то корма, чтобы это и достать их, ну ее можно просто ломать, разорвать, разбить и достать. То Амби, она спокойно сидит, вот даже посетители могут видеть, у нее вот эта вот привычка держаться одной рукой за ухо. И вот она сидит, держась одной рукой за ухо, как будто думая очень напряженно, а второй рукой не спеша открывает, достает. А ще вміє звити гніздо із сіна, а також нікому не дошкуляти і не перейматися через дріб'язок. Можливо, це також запорука її довголіття. 49 років – це, звісно, ще далеко не рекорд для шимпанзе продовжительності життя. У них зафіксовано продовжительність життя 60 років. На її довгожительство є, в общем-то, всі предпосилки у нас. Нормальні умови. Нормальне питання, ми думаємо, що все буде добре. Шимпанзе мають статус рідкісного виду, який зникає, занесені до Міжнародної червоної книги. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи. Приходьте в наш зоопарк, полюбуйтесь групою наших шимпанзе, детенышем, который уже сейчас подрос и начинает самостоятельно, очень забавно передвигаться и общаться с сородичами, а также со старейшиной рода бабушкой Амби. У Миколаївському зоопарку можна побачити не тільки екзотичних тварин, але й незвичні для нашого краю рослини, а також дізнатися більше про добре знайомі. Наприклад, при вході вас зустрічає доволі розлогий екземпляр. Це дерево, воно і знайоме, і незнайоме водночас. Всі знають, що це каштан. Всі знають, що може, інші кажуть, що це гірко-каштан. Хтось каже, що це каштан кінський. Чому саме так, ми зараз з вами і подивимося. Отже, чому ця рослина називається саме каштан? Плоди гірка каштану або каштану кінського дуже схожі на плоди каштану звичайного, їстівного. Але крім схожості плодів і цієї коробочки, між ними немає нічого спільного. Бо це рослини, які відносяться не те, що до різних родів, а навіть до різних родин. Гіркокаштан до родини гіркокаштанових, каштан звичайний, каштан лістівний до родини букових. Українська родова назва гіркокаштан доволі влучно передає головні його особливості. Назва українська гіркокаштан пояснює, що ці плоди, вони не їстівні. Більше того, вони слабко отруєні. І ще одне питання пов'язане з назвою. Чому цей каштан кінський? Давайте подивимось. Справа в тому, що листки, коли опадають, лишають після себе так званий листковий рубець. І саме ось цей рубець, ось він і нагадує зовні кінську підкову. Тому й називається каштан кінський. Його родичі поширені у помірних і субтропічних областях північної півкулі. Розсіялися на півсвіту. Їх можна зустріти у Північній Америці, Південній та Східній Азії. Натомість гіркокаштан звичайний – уродженець Європи. Каштан кінський, він родом з Балкан. Це частина сучасної Албанії, Болгарії, деяких інших країн Балканського регіону. В нас це рослина-інтродуцент. Тут, в Україні, про нього складали вірші, йому присвячували пісні. Цю
цю рослину настільки люблять і шанують українці, що тривалий час зображення її листка прикрашало навіть герб нашої столиці. Вважалося, що вперше це дерево у Києві висадили ще у 19 столітті на нинішньому бульварі Шевченка до приїзду імператора. Гарно пахне, добре, цвіте красиво, але коли не повіли імператору про цю рослину, імператор незадоволено скривився. І генерал-губернатор вночі по тривозі підняв гарнізон. Солдати за одну ніч повикопували всі саджанці каштанів і засадили бульвар тополями. Але кияни не дали пропасти тим саджанцям, які були викопані. І розібрали їх по своїх дворах, по своїх домівках. Студенти Київського університету посадили біля університету. Ну, таким чином каштани розповсюджились не тільки в Києві, а згодом і по всій Україні. Та проти цієї легенди протестують самі київські каштани. Є в Києві і каштани віком понад 500 років. Є один з каштанів, який росте в Китаї на території монастиря, де за легендою його посадив сам митрополит Петро Могила, тобто йому вже декілька століть. Неїстівна і некормова рослина заслужила собі добру славу своїми корисними лікарськими властивостями. Від масажних килимків до медичних препаратів гіркокаштан шанує і народна, і офіційна медицина. Настойки, мазі з плодів каштана кінського використовуються для лікування судин, для лікування варикозного розширення судин, для лікування інших захворювань, для лікування захворювань нервової системи. Також з давнини плоди каштана використовуються для зняття нервової напруги, для зняття електростатичної напруги. Достатньо просто потримати в руках красиві такі коричневаті плоди каштана, і вважається, що деяка напруга з організму людини вона відійде. Цей кінський каштан на варті Миколаївського зоопарку протягом цілого року. Якщо весною ми запрошували наших відвідувачів помилуватись на цвітіння рослин, так і каштани також, то зараз ми запрошуємо всіх помилуватись насінням, позбирати насіння і може отримати якусь насолоду від спілкування з природою. А у наступних програмах на вас чекають інші історії та нові знайомства зі світом живої природи.